Добрий день, малята! Сьогодні я познайомлю вас з дівчинкою Ганусею. Жили-були дідусь і бабуся, і була у них онучка Ганнуся. Ганнуся була гарною помічницею, допомагала стареньким по господарству. Одного разу пішла Ганнуся на пташиний двір. Гелготали ранком гуси і просили у Ганнусі то водички, то зерна, аж втомилася вона. Каже: бабцю, поможи, гусям що-небудь скажи, хай нічого вже не просять, їсти й пити їм вже досить. Гуси їй відповіли: га-га-га і г-г-г. Послухайте, як кричить гусак. Скажемо разом, як кричить гусак, але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику. Перша вправа – бегемот. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. Бегемота ми дражнили, і як він, рота відкрили. Лопатка. Широким я язик зроблю, на нижню губку покладу. Широка вийшла і плоска моя лопатка з язика. Чистимо нижні зубки. Щоб зуби всі були біленькі, їх слід чистити гарненько. І остання вправа – гірка. Буде спинка язика, наче гірочка крута. Кінчик в зуби упираю і з напруженням тримаю. Щоб покричати, як гусак, треба навчитися чітко вимовляти звук «г». Промов ще раз цей звук перед дзеркалом. Зверни увагу, твої губи у вільному положенні. Кінчик язика опущений вниз і стоїть, немов гірка. Ось так. Г, г, г. Поклади долоню на горло і ще раз промов звук г, г, г. Відчуваєш, горло дзвенить. Скажи, як кричить гусак? Г, г, г. Повтори разом зі мною ще раз. Г, г, г. Молодець! Слово гусак, як ім'я дівчинки, починається на звук г. Г – гусак. Г – Ганнуся, як і багато інших слів. Подивимося разом, які ще слова починаються на звук г. Г – горіх. Г – гриб. Г – голуб. Г – груша. Тим часом гуси наїлися. Подивись, вони залишили нам пір'їнку. Вона м'яка і легка, тому, коли дує вітер, вона вміє літати. Подуй на пір'їнку, зроби вдих, губи витягни трубочкою, щоки не надувай і видих. Бачиш, пір'їнка полетіла. Дітки, наші долоньки теж можуть перетворитися на гусачків. З'єднайте пальчики з великим пальцем ось так. І повторюйте рухи і слова за мною. Два гусачки зустрічалися і приязно віталися. Голівками кивали, травиченьку щипали. Ось крилечка розкрили, знялися й полетіли. Молодці, малята! Ганнуся вивчила чистомовку про гусей і просить вас повторити її разом з нею. Га-га-га, га-га-га. Сіра гуска вибіга. Ги-ги-ги, ги-ги-ги. Гусці ми не вороги.
Го-го-го, го-го-го. Тож сумуєте чого? Ї-ї-ї, ї-ї-ї. Гусенята дорогі. Молодці! Сьогодні ми познайомилися з вами з дівчинкою Ганнусею і вчилися вимовляти звук Г. До побачення, малята! До нових зустрічей!